Містере, доброго вечора. Сьогодні Шахтар зіграв другий спаринг на цих літніх зборах у Словенії. Давайте ми проаналізуємо цю гру. Mr. Good evening. Today Shakhtar has played his second game during this pre-season session. Let's analyze this game today. Дуже цікава гра проти надзвичайно складного опонента, гарна гра. Я в цілому вподобав перебіг подій, за винятком кількох перших хвилин, але потім ми виправилися, ми гарно грали на випередженні м'яча, і це нічия, але я впевнений, що в другому таймі ми втворили дуже багато гарних моментів, і якість футболу дійсно була дуже високою. Там було кілька фолів, які, на мою думку, рефері повинен був впізнати, але він їх не побачив. Але в будь-якому випадку я задоволений перебігом сьогоднішнього матчу. Інтенсивність, біг з надзвичайно високою ефективністю. Тому це можна зарахувати дійсно до чудової, гарної тренувальної сесії. Під час подібних матчів які основні вимоги від вас до гравців? During games like this, what are the main requirements from your side to the players? Є дві речі. В першу чергу, це інтенсивність гри. Ми повинні працювати над нашою фізичною формою, і наша підготовка повинна знаходитися на високому рівні. І друге, це те, як ми граємо. Як я сказав, в другому таймі ми покращили нашу гру, і я хочу бачити всі наші головні принципи під гри під час матчів, неважливо, чи ми з м'ячем, чи без м'яча. І було гарно, дійсно гарною нагодою побачити те, як відбувалося перебіг подій сьогодні під високим пресингом. Ми, можливо, трішки були не в найсвіжішій формі, але в цілому я дуже задоволений підходом своїх гравців до цієї гри. Але все ж таки, якщо говорити конкретніше про фізичні кондиції, на вашу думку, на якому етапі зараз фізичні кондиції гравців та якими результатами ви задоволені? If we are speaking precisely about the physical conditions of your players, how would you determine this level and what we can speak about so far? Well, ми на гарному шляху, давайте скажемо. У нас є цілі, які ми поставили в своїй голові, і ми вже встигли їх досягнути за цих два тижні, і навіть трохи більше, і це, я вважаю, що це чудово. У нас немає травм станом на зараз, і ми покращуємо свій фізичний стан, і це чудово. Як ви могли побачити за рахунок перебігу подій, що воно дійсно знаходиться на дуже високому рівні сьогодні. Перед матчем у вас була дуже тепла зустріч з Гатузо. Про що встигли поговорити? Before the game you have really warm and cozy meeting with Gennaro. So what you could have in time to speak about? Ми знаємо один одного по дуже-дуже довгий період, і ми грали дуже багато разів одне проти одного, тому це завжди сердечна зустріч. Ми пожартували, нічого особливого. Двоє колег, які просто давно не бачилися. Містер, ще хотіла б запитати. Вчора Шахтар презентував нову форму команди. Власне, сьогодні ми вже побачили гравців у блакитньо-жовтому комплекті. Як вам взагалі нова форма команди? Also, we'd like to ask, Shakhtar yesterday presented his new kit, and today we have played firstly in our entire history on the blue-yellow kit. So, how would you rate it? A beautiful one. Неймовірно. Я її люблю. Я повинен сказати, що вони всі три гарно виглядають. А особливо ця форма, я її дуже люблю, бо в ній приховане надзвичайно велике значення. Після сьогоднішнього матчу ви даєте два дні вихідних для команди, але які плани подалі? After this game you have offered two days off for your team, but what are the ongoing plans after? Well, we need this break, of course. Ми дуже потребуємо цього відпочинку. Ми тяжко працювали, і команда потрібно освіжитися, звичайно. Також з приємного, що повертаються гравці нашої національної команди. Отже, на наступному тижні
Я сподіваюся, що ми зможемо повністю залучити наш склад в його повноцінному вигляді. І ми почнемо вже саме, як то кажеться, повноцінну підготовку для нашої команди у її повному складі і для тої другої частини, яка ще не була залучена в підготовці. І так, деякі гравці були на відпустці, ті, хто приймали участь в матчах за національну збірну. Тому їм потрібно буде трішки часу для адаптації. Але, як я сказав раніше, я дійсно задоволений. І в першу чергу я задоволений підходом та бажанням своїх гравців. І, скажімо так, ми працюємо з графіком. Дякуємо вам. Дякую вам. Дякую вам.